Звичайний шкільний день у Кам'янському ліцеї номер 1 ледь не закінчився трагедією. Учні 8 класу просто в школі напилися самогону. Один із школярів приніс алкоголь у пляшці з-під води та на перерві пригощав оковитою своїх друзів. Вже до кінця навчання дітям стало зле. На уроці вчитель помітив, що діти занадто емоційно поводяться. А одна дівчинка попросилася вийти. І вже перший раз вона нормально виходила, а інший раз вона повернулася і сказала, що їй погано. І тоді вже вчитель звернув на цю ситуацію увагу і запросив до класу, подзвонив, запросив класного керівника. Класний керівник пішов перевірити, де дівчинка, і там знайшов, що вона вже в такому стані. За попередньою інформацією, пригостилися самогоном 5 учнів. Проте Петрюх алкоголь вдарив добряче. Через це дітей у напівсвідомому стані негайно госпіталізувала швидка. Дітей перевели в реанімацію, одну дівчинку відправили на лікування додому. На сьогодні, після проведення інтенсивної терапії, ті двоє підлітків, які були в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії, виписані додому в стабільному стані. Ускладнень може бути багато таких станів. Ну, основна загроза – це гостра ниркова і печінкова недостатність. Ну, але вони вчасно звернулись. Наразі всі обставини події з'ясовують правоохоронці. Кажуть, відповідальність понесуть батьки дітей. Дана подія була зареєстрована до журналу єдиного обліку. Всі обставини події встановлять ювенальні поліцейські. Батьки неповнолітніх будуть притягнути до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьками обов'язком по догляду за дитиною. З підлітками правоохоронці вже провели бесіду. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».